Андрій Фалькович – знаний український єврейський поет. Один із найулюбленіших сучасних поетів, які пишуть для дітей. Він є ініціатором та засновником Всеукраїнського фестивалю дитячої поезії, членом Національної спілки письменників України. Народився 25 червня у 20 столітті, коли ще не було комп'ютерів, мобілок та інших класних речей. Його вірші публікувались російською, англійською, мовами їдиш та іврит у зарубіжних антологіях сучасної поезії. Григорій Фалькович почав друкуватися з 12 років у шкільній газеті, часто за наказом класної керівнички. Значне місце в його творчості останніх років посідає доброзичлива, іронічна, дотепна поезія для дітей. Поет дуже добре знає дитячу мову, яку називає щирою, кльовою, щедрословою. Дитячі вірші – це моє рятівне коло. Додають оптимізму, радості, спонукають до посмішки, до тепів, зменшують мій вік і дарують хороший настрій. Крім того, і це, мабуть, найважливіше, завдяки віршам і книжкам більше є друзів, шанувальників та просто добрих нових знайомих, говорить Григорій Фалькович. Вітаємо вас з ювілеєм, Григорію Аврамовичу! І хай ваша творчість дарує вам ще більше посмішок та хорошого настрою. Прийміть від нашого творчого колективу невеличкий дарунок. У лікарні Лісовій розпочався день новий. В мене кашель, каже Шашель. Білю в усі стогне гусінь. Ледь не плаче бідний кріт, в мене булькає живіт. З того бульку я злякався, з того бульку зруйнувався мій новий підземний хід. Розпочався день новий у лікарні Лісовій. Жаль, що лікар, пан Жанжак, дипломований їжак, застудився. Чи захрип? В нього кір, а може грип? Цей загрозливий сюрприз цю хворобу невідому не кудись там, а додому він з роботи сам приніс. У лікарні вихідний, і діагноз цей сумний. Небезпечна й нелегка доля медпрацівника.